Я готував це відео про кік майже 2 роки. Детально вичитував закон, експертні статті, роз'яснення податківців, а також багато особистої практики. У цьому відео детально структурував для вас інформацію, щоб ви повністю розібралися із питанням кік. Обов'язково додивляйтесь до кінця, впевнений, буде суперкорисно. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити безкоштовні юридичні поради, контакти для звернення до мене за платними послугами, знайдете зверху на ролику. Давайте почнемо з базового. Якщо у вас є кік, ви глобально маєте 3 ключові обов'язки. Перше – це подавати повідомлення про відкриття, внесення змін або припинення вашого кік в українську податкову. По-друге, подавати звітність про кік, причому вона є комбінована. Є 2 звіти. По-перше, це безпосередньо звіт по кік. По-друге, це додаток по кік, який подається до або податкової декларації про майновий стан і доходи для фізичних осіб, або до декларації по прибутку для юридичних осіб. Ну і платити податки за кік, в основному, коли ваш кік має оборот понад 2 мільйони євро, але там теж є свої нюанси і можливості щодо оптимізації. Отже, повідомлення про кік, звіт про кік і податки по кік. Причому, якщо у вас є декілька кік, кожну окремо треба облікувати. І якраз зараз всі ці нюанси хочу з вами супердетально обговорити. Як взагалі дізнатися, чи є у вас цей кік, чи ні? Всі питання, що таке кік, регулює стаття 39.2.1 Податкового кодексу. Кіком вважається будь-яка юридична особа, яка зареєстрована в іноземній державі, тобто контрольована іноземна компанія. Також кіком може бути корпоративне утворення, об'єднання або організація, а також утворення без статусу юридичної особи, і зразу є приклад, типу це партнерство, трасти, фонди чи інші установи. Тут трішки відійдемо від теорії і наведу зразу банальні приклади. Якщо у вас умовно є в Чорногорії компанія, яку ви створили, щоб отримати дозвіл на проживання, так, у вас є кік. Якщо ви в Польщі відкрили діяльність одноособову господарчу, ні, у вас кіку немає. Якщо ви в Іспанії відкрили автономо, ні, у вас кіку немає. Якщо ви в Болгарії відкрили ТОВ, так, у вас є кік. Проте, далеко не про всі іноземні юридичні особи треба звітувати. Для цього є чіткі правила контролю. По-перше, якщо ви володієте юридичною особою понад 50% і більше самостійно, це кік. По-друге, якщо ви маєте частку в іноземній юридичній особі понад 10%, при цьому частки інших – це резиденти України, які володіють юридичною особою, і разом ви маєте понад 50%, це кік. І ще хочу зауважити, що для 2022-2023 року є пільга, якщо у вас є частка понад 25%, і інші особи разом, які є резидентами України, мають понад 50%, тоді є кік, але це тільки 2022-2023 рік. І третє правило просте, якщо ви здійснюєте реальний фактичний контроль за іноземною юридичною особою, то ви тоді є і власником кіку. Тепер знову повертаємося до прикладів, щоб легше було розуміти. Допустимо, ви маєте за кордоном компанію, в якій володієте 9% частки. У вас кіку в цьому випадку не буде взагалі. Якщо у вас 30% частки і інші власники не українці, у вас теж не буде кік. Якщо у вас 15%, інші власники мають понад 50% і це українці, у 2022-2023 роках кік не буде. У 2024 році вже у вас з'явиться кік згідно правил податкового законодавства. До речі, ще 2 нюанси. Якщо ви володієте акціями публічних компаній через умовного брокера, умовно купили на Freedom Finance чи Interactive Brokers акції, ви не маєте тут кіку. Також, якщо ви володієте юридичною особою України, а ця юридична особа відкрила компанію за кордоном, ви кік не маєте. Має кік оця юридична особа, яка відкрила бізнес за кордоном. Але вам доцільно повідомити в податкову про те, що юридична особа буде подавати звіт про кік. Це просто пояснювальна записка в довільній формі, щоб не отримати жодних додаткових претензій. Знаю, що може йти трішки важко із визначенням того, чи маєте кік, чи не маєте, але заохочую писати коментарі, адже я повністю все читаю і буду давати свої персональні відповіді, тому так точно буде розібратися легше. Також хочу вам показати, що у мене на сайті є калькулятор кік, який точно допоможе вам визначити ваші обов'язки щодо кік. Переходимо на сторінку звітування по кік у вкладці «Послуги». І тут є багато детальної інформації, як прозвітувати про кік, але нам треба орієнтовно середина сторінки. Проходимо невеличкий опитувальник на персональні питання, які вам задає цей опитувальник, і отримаєте перелік документів, які вам треба точно подати в податкову, і навіть є калькулятор, можна базово розрахувати, чи треба буде вам платити якісь податки. Але знову ж таки, розрахунок тільки дуже базовий. Нам насправді ще треба багато чого обговорити, але давайте поки що зупинимося на штрафах кік. Що буде, якщо ігнорувати ці кік-обов'язки? Почнемо з базового.
не повідомлення про те, що у вас є бізнес за кордоном. Стаття 102.7 Податкового кодексу встановлює, що за це штраф 300 розмірів прожиткового мінімуму громадян. На момент зйомки відео один розмір прожиткового мінімуму – це 3028 гривень. Отже, загальна сума штрафу множиться на 300 і дорівнює насправді досить космічну суму 908 тисяч 400 гривень. Отже, який у вас процес? Створили КІК, маєте 60 днів, щоб подати повідомлення в податкову. Якщо взагалі не повідомляєте, штраф 908 тисяч. Як бачимо, справи серйозні, тому ігнорувати це насправді важко. Перше питання та зразу роз'яснення податкової. Оскільки законодавство про КІК набуло чинності з 22-го року, то подаємо повідомлення тільки про ті компанії, які засновані після 22-го року. Якщо припиняєте компанію після 22-го року, однозначно повідомляєте тоді вже і про старі компанії, про ці зміни, там якісь припинення, продажі і так далі. Наступне питання, яке теж вкрай важливе. Пропустив строк 60 днів повідомлення про КІК. Чи чекати мені штрафу? Податкова каже, що штраф є за неповідомлення загалом. За несвоєчасне повідомлення штрафу немає. Отже, наша задача – це головне повідомити до того, поки не подали звіт КІК, або поки нас податкова самостійно не знайшла, і тоді все окей, без жодних штрафів, ми обійдемося абсолютно вільно. Повідомлення маємо, тепер рухаємося по штрафах, які є за неподачу звітності КІК. Якщо ви взагалі не подали звіт по КІК, штраф 100 розмірів прожиткового мінімуму, зараз це 302 тисячі 800 гривень. Також момент, якщо ви прострочили надання звіту, то за кожен день прострочки вам рахують штраф в розмірі 1 розмір прожиткового мінімуму, але штраф не може бути більше, ніж за 50 днів. Ми вже з вами багато знаємо про КІК, якщо ви додивилися до цього моменту, тому обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати такі важливі відео, і рухаємося далі до більш серйозних та важливих питань щодо звітності та повідомлень КІК. Першим звітним роком по КІК є ось цей 2024 рік, коли знімається ролик. Згідно пункту 54 розділу 10 перехідних положень Податкового кодексу вказано, що контролюючі особи мають право подати звіт про контрольовані іноземні компанії за 2022 рік одночасно з поданням річної декларації про майновий стан і доходи за 2023 рік. Як ми знаємо, для фіз осіб декларації подаються до 1 травня, адже до 1 травня цього року, якщо маєте КІК, мусите встигнути подати і 2022, і 2023 рік звітність. Якщо ви юридична особа, яка подаватиме КІК-звіт, то це питання треба закрити до 1 березня 2024 року і теж за 2022 і 2023 роки одразу. Ще один момент. Якщо ви зараз у 2024 році подаєте звіт за 2022 та 2023 рік, то вам треба подати звіт КІК окремо за 2022 і 2023 рік, а от декларацію про доходи за 2022 та 2023 рік окремо не подаємо, тільки 2023 рік подаємо, і до 2023 року робимо додаток, де є фінансова звітність нашого КІК іноземна за 2022 та 2023 роки. Далі строки у нас будуть звичайні. За попередній рік кожного року звітуємо про КІК, якщо він у нас є, незалежно від того, чи є прибутки, чи нема прибутку. Якщо вони більші 2 мільйони євро, то тоді ще й буде податок, про це буде далі. Ну і загалом юрособи звітують до 1 березня, фізичні особи звітують до 1 травня за попередній звітний період. Повідомлення про КІК подається згідно статті 39.2.5.5 Податкового кодексу протягом 60 днів з моменту набуття частки в компанії, заснування компанії, продажу частки в компанії, ну і, звичайно, якщо ви її закрили, припинили, теж подаємо повідомлення. До речі, податківці активно звітують про те, що і повідомлення, і звіт КІК подаються в українську податкову. Це не фейк, і воно дійсно працює. Наприклад, з 1 січня 2022 року по 31 грудня 2023 року подано 8366 повідомлень та 5499 звітів про КІК. І це ми знаємо, що тільки подано з 1 січня 22 по 31 грудня 23. А як завжди, всі тягнуть до останнього, я впевнений, що ця кількість ще вдвічі збільшиться до 1 травня 24 року, коли всі будуть закривати свій звітний період. Також податково поділилися і статистикою. 25% повідомлень і звітів йде про польські компанії, 13% про британські компанії, 11% США, 9% Кіпр і 7% звітних документів – це Естонія. Базово, що треба знати про оподаткування КІК, він оподатковується тільки за умови, якщо оборот всіх ваших закордонних компаній перевищує 2 мільйони євро на кінець звітного року. Якщо ваш оборот по всіх ваших закордонних компаніях вище 2 мільйони євро, формула розрахунку податку така. На весь дохід понад 2 мільйони євро, податок 18% та 1,5% військовий збір для фізосіб. Або просто податок на прибуток 18% для юридичних осіб. Але законодавство передбачає насправді багато деталей та можливостей оптимізації, щоб не платити цей податок.
По-перше, згідно статті 39.2.2.2, ви платите тільки податок, який пропорційно до вашої частки в компанії. Тобто, якщо у вас 60% умовно, тільки з 60% прибутку буде платитися податок. По-друге, якщо компанія має витрати, з цього податок не платимо. По-третє, якщо компанія виплачує вам дивіденди, ви теж не платите податок, оскільки ви виплатили дивіденди. І платите лише податок за дивіденди. По-четверте, податок КІК не платимо, якщо країна, у якій у вас є компанія, має угоду про обмін податковою інформацією чи угоду про уникнення подвійного оподаткування, і ставка податку в країні, де є бізнес за кордоном, не нижче, ніж 13%. Також вкрай важливий момент, якщо ваша КІК має активні доходи внаслідок активної праці, ви податок теж не платите. Податок КІК платиться тільки, якщо пасивні доходи, типу акцій, депозитів, роялті або здачі нерухомості в оренду, перевищує 50% від загального доходу КІК. Ну і тепер перейдемо до найцікавішого. А що в тому звіті КІК взагалі треба писати та що до нього треба додавати? До звіту КІК в обов'язковому порядку, незалежно чи є дохід чи немає, долучається фінансова іноземна звітність. Цю фінансову звітність КІК обов'язково треба перекласти на українську. Наприклад, ми практикуємо робити переклад і нотаріальне завірення цього перекладу. Податківці рекомендують також робити, наприклад, переклад і завірення підписом бухгалтера або керівника, якщо цей звіт подає юридична особа. Якщо ваша іноземна компанія, юридична особа не встигає подати звіт до 1 травня, свій фінансовий, подається скорочений звіт КІК в Україну, а фінансовий звіт, який ви подасте, долучимо на наступний рік до наступної декларації. Тепер про перелік даних, які ми пишемо в самому звіті. Перше – найменування компанії, її адреса, іноземний податковий номер та організаційна форма. Друге – розмір частки, якою ви володієте, а якщо володієте цією часткою опосередковано через ще якусь структуру компанії, то подаєте цю структуру. Вказується інформація про отриманий дохід компанії, а також суму скоригованого прибутку після всіх витрат та різних оптимізацій. Якщо ви не платите податок КІК, то маєте вибрати, по якій підставі ви не платите цей податок. Ну, найпопулярніше – це якщо оборот менше 2 мільйонів євро. Вказується кількість працівників та сума виплачених дивідендів. Також, якщо компанія має діяльність на території України, то треба вказати частку прибутку від діяльності в Україні. А якщо маєте операції із офшорними компаніями, то даєте перелік цих операцій та платежів. Також додам трішки про аудиторський висновок іноземної компанії. Його можуть попросити наші контролюючі органи, українська податкова, але зазвичай тільки в тому випадку, якщо вони сумніваються в достовірності поданого звіту і підозрюють, що ви там приховуєте якісь податки і доходи. І це актуально зазвичай тільки для компаній, які мають саме оподаткований дохід понад 2 мільйони євро за рік. Також типове питання, чи потрібно подавати звіти по КІК, якщо його продали або закрили всередині року? Податково однозначно роз'яснює, що так. Подаємо звіти по КІК пропорційно до того періоду, поки у вас ця компанія була. Давайте ще розглянемо різні типові питання та кейси по КІКах, які виникають. І, напевно, найважливіше питання, яке у вас є, це приклад. Я живу не в Україні понад 183 дні і вважаю себе нерезидентом. Чи маю подавати звіт КІК? Питання дуже непросте. В цілому українська податкова все рівно наполягає, що ви вважаєтесь податковим резидентом і мають для цього серію аргументів. У вас прописка в Україні, ви народилися в Україні, маєте члени родини в Україні, у вас громадянство України, можливо, у вас є ФОП або банківські рахунки або майно в Україні, тому тут дійсно треба перше довести, що ви не резидент. І тільки тоді, якщо ви впевнитесь в твердості своїх аргументів, після того можна розглядати відмову від подачі КІК звітів, адже штрафи досить великі. Другий кейс. Резидент України має компанію у Франції. 45% належить українцю, 55% французу, і француз теж є директором. КІКу в українця немає. У цьому випадку, тому що частка його менше 50%, і інша особа, яка володіє компанією, це не резидент. Особа відкрила компанію в Естонії по е-резидентству. Власник і директор вона сама. Однозначно, це КІК, і повідомляємо, і звітуємо в українську податкову в повному обсязі. І тільки платимо податки, якщо оборот перевищив 2 мільйони євро за рік. Наша компанія «Українське ТОВ» співпрацює з іноземним постачальником з Європи. Власники української ТОВ – українці. Чи маємо ми подавати КІК-звіти? Ні, ви КІК-звіти не подаєте. Якщо ваш постачальник – це не ваша компанія, там собі якісь іноземці-засновники – це вже їхнє питання, не ваше. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на екран та переходити на наступне моє відео. Впевнений, воно вам буде дуже корисне, тому побачимось в наступному ролику.